Поки теплого липневого дня, частина смілян відпочиває на узбережжі Тясмина, поряд тривають роботи з благоустрою території. До початку липня вдалося завершити ремонт східців та укласти більшу частину плиточного покриття, встановити кілька лавочок та урн для сміття. Нині роботи тривають. З правого боку залишилося докласти з 50 метрів плиточного покриття і з іншого боку теж метрів 5. Робітники запевняють, що якщо дозволить погода, то вже за два тижні роботи будуть завершені.